Казино поза законом. Офіс генпрокурора відзвітував про понад 2500 вебсайтів, які забезпечували діяльність азартних ігор. Там зазначили, що нині розслідують майже 500 кримінальних проваджень за фактами незаконної організації онлайн-казино та інших схожих ресурсів. Цю тему продовжимо обговорювати з Олександром Єгоровим, начальником організаційно-методичного відділу управління нагляду за додержанням законів органами Бюро економічної безпеки України Офісу Генерального прокурора. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, на сайті Офісу Генпрокурора йдеться про понад 2500 заблокованих онлайн-казино. А за який час вдалося досягти їхнього блокування? І чи доступ до них повністю обмежений? Чи все ж, наприклад, наприклад, через якісь служби, типу VPN, ними і далі можна користуватися? Ця робота в цілому проводилась протягом 22-23 років. Також ця робота проводиться і наразі. Для прикладу, протягом 24 року вже заблоковано близько 6000 сайтів, на яких розміщувались незаконні онлайн-казино. По процедурі хочу розказати, що такою діяльністю займається комісія з регулювання азартних ігор і лотерей, яка скеровує листи до Бюро економічної безпеки, а також в рамках діяльності самого Бюро економічної безпеки. Після опрацювання такої інформації, визначення тих ресурсів, які підлягають забороні, Бюро економічної безпеки направляє відповідні листи до Національного центру оперативно-технічного управління електронними комунікаційними мережами України при Держспецзв'язку. І вже цей центр скеровує листи до провайдерів України, з яких 40 найбільших і близько 4 тисяч невеликих провайдерів. І саме ці провайдери вже в ручному режимі вносять ресурси, які підлягають забороні, до стоп-листів. Після внесення таких ресурсів до стоп-листів доступ до них становиться обмеженим, і вже з території України до них доступу немає. В той же час VPN, як всім відомо, цей доступ оминає. Тому можна через VPN ці служби використовувати для використовуються для обмежень, обходу обмежень. Угу. А скажіть, будь ласка, чи відомо, де сервери цих заблокованих ресурсів розміщувалися найчастіше? Переважна більшість таких серверів розміщуються на дата-центрах, на ресурсах дата-центру. Для прикладу, це Cloudflare. В той же час ці центри нам інформацію не надають і доступ до своїх інформаційних баз у них закритий. Скажіть, будь ласка, а яка робота ведеться далі? Отже, після блокування, чи відбувається визначення і, наприклад, розшук власників цих ресурсів? Можливо, є прецеденти, можливо, хтось уже навіть поніс відповідальність? Блокування сайтів – це перший крок. В подальшому вже проводиться робота, направлена на визначення суб'єктів господарювання, які безпосередньо займаються такою незаконною діяльністю, визначення клієнтів, які здійснюють доступ до цих сайтів, роблять відповідні ставки, визначення терміналів, які прив'язані до веб-ресурсів, через які здійснюються ставки. Також проводиться робота, направлена на викриття рахунків, на які зараховуються кошти, які отримуються від клієнтів. В подальшому вже правоохоронні органи, в тому числі Бюро економічної безпеки і підслідність кримінальних проваджень, до якої віднесений цей злочин, виходить на підозру, повідомляють особам про підозру, проводять розслідування, направляють обвинувальні акти до суду. Для прикладу, в цілому правоохоронними органами протягом 24 року направлено понад 10 обвинувальних актів стосовно 72 осіб, з яких 7 обвинувальних актів стосовно 68 осіб в складі організованої групи. А в минулому році таких обвинувальних актів направлено на 52 стосовно майже 100 осіб. Пане Олександре, а коли ми говоримо про онлайн-казино, то які саме ресурси маємо на увазі? Це власне казино, тобто там рулетка, карти, не знаю, слоти, чи сюди також враховуємо ставки, ну, наприклад, на спортивні події? Дивіться, азартні ігри досить різноманітні, до них входять як звичайні казино, онлайн-казино,
букмекерські контори, покер тощо. Тобто, безпосередньо, якщо ми говоримо про онлайн-казино, це ресурси, які розміщені на інтернет-сайтах. В той же час букмекерська контора – це трошки інше. Вона також підлягає ліцензуванню, однак вона приймає ставки на результати спортивних подій. А чи існує спосіб визначити, чи є ресурс легальним? Тобто користувачеві, як зрозуміти, що оцей, наприклад, майданчик, окей, з ним все, дотримується законів, сплачує податки? Єдиний шлях визначення легальності того чи іншого ресурсу – це зайти на сайт Комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Вони, на ньому містяться реєстри безпосередньо суб'єктів, які здійснюють цю діяльність, відповідно до норм закону з отриманням відповідної ліцензії. На цьому ж сайті є посилання на веб-ресурс, на якому розміщені легальні онлайн-азартні ігри тої чи іншої категорії. Ну і, пане Олександре, ще одне запитання маю. От в українських телеграм-каналах, наприклад, особливо активно зараз рекламують такі ресурси. Реклама онлайн-казино є законною на цей момент? Перед тим, як підійде до цього питання, хочу зазначити, що 20 квітня 2024 року указом президента України введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет. Відповідно, одним з пунктів цього рішення – РНБО поставлено перед Кабінетом міністрів завдання щодо розроблення порядку обмеження всіх форм реклами азартних ігор, зокрема з ресурсами електронних комунікацій. Тому ми можемо казати, що найближчим часом ця реклама буде певним чином обмежена або заборонена зовсім. Припиниться. Пане Олександре, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Звісно, за роботу вашого відомства і вашого. Це Олександр Єгоров, начальник організаційно-методичного відділу управління нагляду за додержанням законів органами Бюро економічної безпеки України Офісу Генерального прокурора. Дякую вам. На все добре. Дякую.